Добрий день. Доброго дня. На вашу думку, чи повинно у Харкові залишатись якесь зруйноване місце, будівля, як згадка про війну? Чи може зводитися меморіальні комплекси? Особисто я вважаю, що потрібно, щоб щось залишалося, щоб люди не забували, що в країні ще йде війна. Але далеко не кожен погодиться з моєю думкою. Щодо меморіальних комплексів, я теж вважаю, що вони повинні бути, щоб люди знали, хто боровся за їхню свободу, за свободу нашої країни та незалежність. Напевно, не треба, щоб такого залишалося, щоб все було як раніше, щоб все відбудували, бо згадка про війну, напевно, це не дуже приємно. Так. А щодо меморіальних комплексів? Не мають бути, тому що там загиблим героям, які нас захищали. На мою думку, краще комплекси. Навіщо нам зруйновані будинки? Не, можна як пам'ятку сфотографувати і фото оставити, так? Ні, не повинні. Краще зведення меморіальних комплексів, звісно, щоб була пам'ять. Потрібно все відновлювати. Чи може меморіальні комплекси? Зведення меморіальних комплексів? Це можливо, так, як нагадка про ці часи, або щось такого. Нагадка про всі ці зруйнування. Це дуже таке складне питання, тому що про війну ми не повинні ніколи забувати, але людям потрібно десь жити, тому що ці будівлі були колись житловими для когось, і вони повертаються, і їм нема де жити. Тому я думаю, що треба якісь зруйновані будівлі, які не підлягають ніякому встановленню, залишати, а ті, які підлягають, то встановлювати. А щодо зведення меморіальних комплексів, ваша думка? Так, треба, тому що ми ніколи не повинні забувати, що тут відбувається. Деякі так. А щодо зведення меморіальних комплексів? Теж так, щоб наші діти, внуки пам'ятали про це, тому що це не можна забувати ніяк. Звичайно, якісь то архітектурні пам'ятки тої війни, яка є зараз, повинні бути 100% в кожному місті. І навіть ті якісь зруйновані будинки, якісь споруди зруйновані, щоб це було нагадуванням про те, що накоїла Російська Федерація, коли наступала на Харків, на інші міста України. Звичайно, потрібен меморіальний комплекс, в якому будуть вшановані ім'я тих захисників та захисниць, які захищали наш Харків, нашу Харківську область, міста України взагалом. Не треба, щоб такі зруйновані будинки були. Цікаве питання, але я вважаю, що ні. Так будемо про неї пам'ятати. Можливо, зробити якийсь меморіал, але не зруйновані будівлі. Якось так. Я би не хотіла. А чи може буде зводитися меморіальний комплекс, на вашу думку? Ось меморіальні комплекси, будь ласка. А насчет того, щоб щось оставляти, ні за що. У нас все буде саме найкраще.